У 1803 році Олександр І дозволив спорудити у Полтаві будинок для малоросійського поштамту. Він став першою спорудою круглої площі. У 1943 році будівля згоріла, і лише у 60-х роках її відбудували за проектом архітектора Вайнгарта. Проте мова йде не про нинішній поштамт, а про місце, де зараз знаходиться Мала академія мистецтв. Саме тут колись і був поштамт. От де ми зараз знаходимося, де знаходяться ці колони, на цьому місці до війни стояв півтораповерховий будиночок, де знаходився і поштовий кінний двір. На жаль, цей будиночок також було розрушено під час війни. І в 1958 році було збудовано полтавський будинок зв'язку. Тобто сьогодні це наш поштамт, наше головне підприємство. Нині поштова мережа Полтавщини дуже розгалуджена. В області 647 поштових відділень, у яких працює понад 4 тисячі людей. Щороку вони відсилають понад 8 мільйонів листів і бандеролей та близько 400 тисяч посилок. Ніна Коломієць присвятила роботі на пошті понад 40 років. Розпочинала свою кар'єру ученицею оператора поштового зв'язку на телеграфі. Нині очолює поштамт Полтавської дирекції «Укрпошти». На сьогодні в мене підпорядкування 58 відділень зв'язку і 15 кіосків. Так, це понад 440 чоловік. До Всесвітнього дня пошти, який традиційно відзначається 9 жовтня, у Полтаві відбулось урочисте спецпогашення конверту «Україна – єдина країна». Такий захід пройшов у всіх центральних поштових відділеннях України.